Поліцію бойовики ЛНР Служба безпеки України повідомила про підозру поліцейському, який досі воює на боці окупантів. Про це повідомляє прес-служба відомства. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Луганщини, який у 2018 році добровільно вступив до лав силового блоку терористичної організації ЛНР, а нині воює у складі Збройних сил Російської Федерації. Має звання лейтенанта, брав активну участь у забезпеченні виконання завдань окупаційного режиму на тимчасово окупованій території Луганської області. Він із застосуванням вогнепальної зброї примушував місцеве населення підкорятися незаконним рішенням бойовиків. У квітні 2022 року безпосередньо воював проти сил оборони у складі російського воєнізованого підрозділу. Допомагав загарбникам в окупації селища Новоайдар на Луганщині. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру в держзраді та участі у терористичній організації. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Як встановили контррозвідники Служби безпеки України, від початку повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на бік ворога. Допомагав загарбникам в окупації селища Новоайдар на Луганщині. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України